Шановні колеги, мій виступ буде співзвучний з першим виступом на конференції пані Тетяни Чорної, яка озвучила презентацію Тетяни Ярошенко. Там мова йшла про те, що сьогодні 10-річний ювілей Єрі Тукарта, і таке, який можна, цей 10-річний поступ можна висловити одними словами – крістельні дозірок. Ну, очевидно, таке потрібно пити шампанське і іншим благородні на мої. Ну, у цьому році можна говорити про 5-річний ювілей такої системи, як бібліометрика української науки. Розповідати про неї таке немає чого. Більшість з вас створили свої бібліометричні профілі, ці профілі, звичайно ж, представлені в бібліометриці. Але наш шлях до цього 5-річного ювілею можна назвати приблизно так. Собака гавкає, карван іде. Тому що такі критики, які вислухали з цього приводу, було більш ніж достатньо. Але як би там не було, ми витримали все це. Система сьогодні налічує близько 50 тисяч науковців України. Можна говорити про те, що бібліометрика відбулася. Сьогодні ми говоримо про те, що потрібна ж тепер друга стадія розвитку цього проєкту, яку ми називаємо так, як національна бібліометрика. Ну, хотілося би сказати, чому, так перш за все, в смислі це потрібно. Наявність національної системи моніторингу потенціалу науки і якості освіти – це одна з ознак державності інформаційної культури та технологічних можливостей країни. Що використовують для моніторингу так, розвитку науки і, в смислі, і освіти в розвинених країнах? Там є комерційні наукометричні платформи Scopus і Web of Science, які індексують відповідно 22,5 12 тисяч журналів, з них лише кілька десятків українських. Критикувати ці системи в ніякому мірі не можна, так? Але Україна представлена там недостатньо. І отримати достовірну картину української науки на основі цих систем практично неможливо. Сьогодні з'явилась така загальнодоступна бібліометрична платформа, як Google Академія, яка повністю покриває всі джерела Web of Science і Scopus, і крім того, додатково включає менш якісно контрольовані колекції наукових публікацій. Ну, як правило, коли говорять про Google Академії, там дуже багато пустопорожніх публікацій ще чинено, повністю з тим можна таке погодитися. Але таке, можна зробити таку ремарку. Є такий колекції літератури під добірки чи як нобеліари. Тобто це там викладається біографії нобелівських лауреатів, що вони зробили, які публікації про них, так і те інше. І в цих мемуарах, як правило, зазначається, що спочатку проривні роботи нобелівських лауреатів престижні журнали відмовлялися публікувати. Репутаційні ризики. Ну, хотілося б сказати, що Ейнштейна таке, всі таке знають, але коли він почав говорити про спеціальні теорії відносності, спочатку його таке, це якась людина з якимось там словом по косі, публікувати не буде. Ну, зараз про це таке, не може бути таке, і мова про те, що таке. Це, в смісі, це слово. Тому така ситуація була не лише з Ейнштейном, а практично з усіма нобелівськими лауреатами, це завжди зазначається в їх біографії. І тому нобелівські лауреати виступили з ініціативою про так звану декларацію про оцінювання наукових досліджень. Декларація була ініційована у 2012 році на конференції Американського товариства клітинної біології. Її суть, що імпакт-факторі і всякі індекси цитування – це така безглузда затія. Потрібно дивитися на сутність публікацій, що в них є, а не які цифри з ними пов'язані. Ну, про це говорилося в попередньому такому докладі, інформаційно-когнітивна така. Ну, разом таке. Зрозуміло. Тобто потрібна для того, щоб більш-менш об'єктивно оцінювати науку і освіту, потрібна національна бібліометрика. Як її можна створити? Ну, перше, це розробити і створити власну країно-орієнтовану систему. Ну, таким шляхом рухається Росія. Ми знаємо російський індекс наукового цитування, є ісламський індекс наукового цитування, китайський, який можна продовжувати. Затратний шлях. І
І можна зробити національну бібліометрику шляхом консолідації даних світових наукометричних платформ. Доцільність консолідаційної концепції, ну, звичайно ж, це економічні чинники. І думаю, що ця консолідаційна концепція буде відповідати глобальним інтеграційним тенденціям наукових комунікацій. Чи є ми якимись такими новаторами? Ні. Таку лінійку інформаційних продуктів, Cybermetrics Lab, підрозділу Національної дослідницької ради Іспанії, створила в Іспанії. Ну, до цієї лінійки інформації, ну, по-перше, хотілося би сказати, що Національна дослідницька рада – це аналог нашої Національної академії наук, а Cybermetrics Lab – першим наближенням можна вважати аналог Інституту кібернетики. Серед тих продуктів, які вони створили, це СІМЛА, про який вже говорилося на цій конференції. Ну, і всі рейтинги університетів, фактично, це продукт цієї кібернетрикс факта. Що потрібно для того, щоб створити таку консолідаційну бібліометрику в нашій країні? Основа її є. Це інформаційно-аналітична система бібліометрика української науки, база національної бібліометрики. Вона базується сьогодні на двох світових наукометричних бібліометричних системах. Це ДУ Академія і Скопус. Якщо подивитись на таку таке кількісну картину, то профілів з Google Scholar там сьогодні 47 тисяч, профілів зі Scopus 6 тисяч. Це приблизно відповідає співвідношенню, які скільки науковців так взагалі публікуються, ну, і з їх праці відомі в світі, і скільки з них публікується саме у Scopus. 47,6, тобто приблизно 15% науковців публікується у Scopus. Ну, і так, очевидно, ну, менша кількість, але так це. Яка концепція розвитку національної бібліометрики? Це поглиблення взаємодії з науковою спільнотою та інформаційними структурами університетів і дослідницьких інститутів. Трішки пізніше я так це скажу. Відділ, який створює цю систему, нараховує там 10 осіб. І звичайно, навіть розгорнутися на те, щоб створити систему національного рівня, не досить. Так? Коштів ми не розраховуємо на те, що збільшиться кількість кардинальних ресурсів. Не нараховується, хоча певні такі рухи в цьому напрямку, так це смісно робимо. Як буде розвиватись національна бібліометрика? Це дані Академії і Scopus будуть доповнюватися загальнодоступними показниками інших бібліометричних платформ. Ну, тут написано Альбометрик, Кросреф, так це смісно тощо. Росреф сьогодні дуже багато говорить, так як повністю підтримує, що до їх необхідні, це просто ознака такої видавничої культури, чи ще немає, але індекси цитування Росреф я поки що таких не бачив. З'являться, так як будемо використовувати. І хотілося б сказати, що далі ми намагаємося, будемо використовувати всі загальнодоступні індекси там, цитування, чи якісь там бібліометричні показники. З цього таке випливає, чому ми орієнтувалися на Scopus, а не на WebRosites. У Scopus є загально безкоштовний сервіс, який дозволяє будь-кому зайти і подивитися на свої індекси цитування. Тобто, коли індекси цитування від Google Академії, ми запускаємо робот, який бігає по системі, який в смісі знаходить після цього, раз у місяць ми оновлюємо, то запускати робот в Scopus ми не можемо, це комерційна система. Ми просто чекаємо вручені. При звичайні самі дивимося, вчені нам повідомляють, як правило, e-mail, або це просто, що в мене змінився індекс і просимо його замінити. Тобто це один із тих ознак синергетики, на якому працює система. Подивимось ще тобто, доповнення індексів цитування Google і Scopus іншими, це так один так номер. І друга така концепція така розвитку – це створення цілого комплексу аналітичних сервісів, які дозволять чи керівництву, чи ще щось отримати якусь таку уявну картину, цілісну картину, як розвивається. Тобто ми можемо одразу подивитися, як розподіляється вчені по загалузям за відомствами, там, чи ще не. Ну і тут це такий цікавий один цей факт. За даними Scholar.
нас, ну тут я просто дивлюсь те, що таке було зроблено, 2864 вчених гуманітарія. А за даними Скопус, у нас всього-навсього 9 вчених гуманітарій. Це просто говорить про те, що як гуманітарні науки сприймаються Скопусом. Скопус – це все-таки комерційна система, і потрібні науки у галузі таких високих технологій, які мають таку комерційну цінність, вони займаються саме ними. А коли справа йде про гуманітаристику, про це мову шаровари, вишиванки, це їх не цікавить, і це краще свідоцтво. 2809 – це те, що таке ми маємо, те, що маємо. Кінцевий висновок, що національна бібліометрика має консолідувати показники світових наукометричних платформ. Дві сьогодні у нас представлені, будемо представляти далі. Для отримання цілісної картини стану вітчизняної науки та її порівняння зі світовою. Тобто лише на базі показати світових наукометричних платформ, можемо порівнювати нашу науку.